Добрий вечір. Це програма «Прайм Аналітика». Я і ведучий Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії політичний експерт Руслан Синельников та політолог Микола Спірідонов. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. Більшість українців проти відкриття ринку землі для іноземців. В ЄС засудили відкриття залізничного сполучення по Кримському мосту. Через аномально теплу зиму в Карпатах не можуть заснути медведі. Росія зацікавлена у збереженні транзиту газу через Україну і за 5 років. Російський віце-прем'єр Дмитро Козак розповів, що попередньо досягнуті домовленості дійсно передбачають можливість пролонгації. І у Росії зацікавлені зберегти цей маршрут. Також Козак назвав краплею в морі зобов'язання виплатити Україні майже 3 мільярдів доларів за рішенням Стокгольмського арбітражу. Каже, могли втратити набагато більше. Наступний раунд газових перемовин відбудеться завтра, 26 грудня. А вчора, пізно ввечері, Кабінет міністрів у повністю закритому режимі провів екстрене засідання щодо газових переговорів з Росією. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож, ще раз вітаю вас, шановні гості. Будь ласка, Руслан Синельников, політичний експерт. Скажіть, будь ласка, чи є це перемога, досягнуті переговори по газу з Росією? В даний момент ми ще не знаємо умови, на яких підписаний контракт, але... Всі про це кажуть, але ж ми знаємо зараз, що 5 років транзиту це і повернення 3 мільярдів доларів, це все ж таки не найгірший варіант, який ми очікували. Звичайно, те, що транзит продовжено, це фактично пролонгація давньої традиції, яка існувала всі 28 років. Те, що на яких умовах це буде зроблено, тут багато питань, тому що все відбувається за закритими дверима, змінюються переговірники, час від часу ми чуємо різні сигнали з різних боків, тобто Росія говорить про свої вигодні позиції в цих торгах, Україна каже, що ні, ми найбільше отримаємо від цих перемовин. В результаті, який буде контракт, зможемо вже аналізувати сам документ. Поки що із тих заяв, які ми чуємо з боку російської сторони, що вони задоволені, що поступок в багатьох питаннях досягнуто, це означає, що транзит буде і з 1 січня не буде перериватися. Скажіть, будь ласка, пане Микола, а як ви вважаєте, п'ятий президент Петро Олексійович Порошенко назвав це зрадою, що такі домовленості ніяк не можна для України? Але ж багато експертів кажуть, що якщо це було б за його часи президентства, то це була б доволі таки дуже велика і вагома перемога. Ну а разве во времена президентства Порошенко не було транзиту газу? Теж ж був транзит газа. То есть, по факту, Порошенко свои же действия называет предательством, и при этом вот он же заключал Минские соглашения, но почему-то, когда вот Зеленский ведет переговоры, те же нормандские, и в том числе по выполнению Минских соглашений, Порошенко называет это зрадой. Тут это таки политиканство. Ну, прежде всего, да, прежде всего, вот уже у ГБР есть вопросы к самому Порошенко по, собственно, Минским соглашениям. Понятно, что Зеленский – это оппонент Порошенко, поэтому, что бы ни сделал Зеленский, наверное, в глазах Порошенко это будет зрада. Ну, Володимир Зеленский, насамперед, це зараз президент України, гарант Конституції. А Петро Олексійович дійсно якась абсурдна ситуація. Тобто він сам підписав ці мінські домовленості, але ж зараз сам каже, що їх не можна ні за яких обставин виконувати. Ну, хоча ми всі пам'ятаємо, що він постійно на цьому наполягав. Ну, він сказав, що так, я підписав, але я не збирався виконувати. Ну, те ж саме стосується і транзиту газу. У нас є зараз дзвінок в студію. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Полтава, Юрко, у мене таке запитання. Нещодавно у Відні пройшла рок-опера відомого кобиляцького режисера Степана Левади під назвою «Призивня дипломованих ягнят» і пастир і водолаз в ректорських мантіях. І от з огляду на це рішення Бундестага щодо прийняття студентів на безкоштовну вищу освіту українців. Чи пов'язано це щодо зближення
України, Росії і Німеччині в питання газу, ну, і відносно всього. Щиро дякую вам за відповідь. Дякую. Ну, пане Руслан, якщо трохи так завуальовано і пов'язав зараз наш телеглядач з прем'єрою відомого виконавця, скажіть, будь ласка, яким чином, як ви можете відповісти на це запитання? Важко сказати, наскільки це пов'язано, але можу сказати, що будь-яке сприяння українським заробітчанам в Польщі чи... Ну, зараз ми кажемо про студентів, які зараз можуть безкоштовно навчатися в Німеччині. В Німеччині, так. Чи то студенти в Німеччині, чи то якийсь, скажімо так, відтік наших інтелектуальних кадрів на інші високотехнологічні виробництва, чи то в Кореї, чи то в Сполучені Штати. Це все втрата для України, і українці повинні розуміти, що ці люди в більшості своїй не збираються повертатися і, як правило, не повертаються. Те, що Україна не може створити на своїй території якісну вищу освіту, дати людям роботу, дати високооплачувані робочі місця, звичайно, буде привертати інші країни до того, щоб пропонувати українцям ті можливості, яких не може дати їм Україна. Тобто наші студенти, в наших студентах зацікавлені західні країни і навіть готові їм надавати варіанти безкоштовного навчання. Да, я не вижу тут прямой связи между потеплением там отношений России с Германией. Я думаю, что это скорее конспирология. В целом в Европе достаточно серьезный демографический спад. Там уже европейских пенсионеров нету таких ресурсов, их так сытно кормить, как это было последние годы, поэтому они заинтересованы привлекать рабочую силу, в том числе и украинцев. Ну, наверное, студентов. Даже студентов, которые будут... Какие там залишатся. С большой вероятностью, которые будут там работать, платить налоги и кормить, соответственно, европейских пенсионеров. Поэтому действительно... Ну, это интеллектуалы, скажем так. Но они же налоги будут платить. Это зрозуміло, але ж коли вони зараз будуть навчатися в німецьких вишах, то зрозуміло, що це не робітники на полі. Это не имеет значения. Если человек даже там профессор в университете, допустим, все равно он платит налоги, все равно он, соответственно, таким образом поддерживает в том числе пенсионеров вот, европейских стран. Поэтому не обязательно, что кормят рабочие на поле. Ну, кормить можно по-разному и дополнительные... продукт можно тоже создавать, кроме как на поле, можно его создавать и в университете, можно его создавать и в технологиях, самые разные есть возможности, но совершенно очевидно, что эти люди уже вряд ли будут жить и работать в Украине. Але ж, пане Миколе, погодьтеся, якщо їдуть, наприклад, професури і навіть студенти, які змогли навчатися в Німеччині, там залишаються, це одна річ. І інша річ, коли, скажімо так, їдуть люди-заробітчани, наприклад, там на полі збирати ну, якийсь там врожай. Я тобто... не вижу принципиальної різниці, я вважаю, що і то, і друге в Україні однаково невигідно. Невигідно і те, що виїжджають люди, які збирають врожай, невигідно і більше там інтелектуальні, ну, скажімо так, утрата интеллекта страны, она, ну, конечно, она еще больнее бьет, чем утрата вот, условно. Ну, я можу, якби, щоб доповнивши цю ідею, якийсь є український вуз, який би надавав безкоштовні стипендії, наприклад, для громадян там, Великобританії, Сполучених Штатів, Німеччини, високорозвинутих країн, і який притягував би сюди той інтелектуальний потенціал інших країн. Ми можемо за 28 років згадати хоч одну стипендію для американців, німців чи британців? Ну, є некоторі програми обмін. На кое-что делается, но если по гамбургскому счету, то да, особо нечего. Мається на увазі обмін, да. Тобто одні приїхали на стажування до інших. Це було і знову ж таки, це африканські країни, Іран, Ірак, ну дуже, скажімо так, ну, взагалі не європейські країни. Я, наприклад, не знаю, може хтось мене може заперечити, наприклад, хоча б сотню американських студентів, які безкоштовно вчились в Україні і тут залишились працювати. Ну, це зрозуміло. Давайте, у нас ще є один дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Я з Тернопільщини. Тернопільщина, дуже приємно. Так. І мене цікавить одне. От то, що інакше не назву, не підберу слова, оця болтовня, що ви говорите, вона не має ніякого зв'язку між вашою бесідою
і діями уряду, і президента. От. Тому що десь говорить, можу погодитись з вами, ви знаєте. 28. А толку ніякого з того немає. От. Скільки дітей не йде вчитися самостійно за батьківські гроші, вони ж зовсім не вертаються на Україну, але вони мають рацію, що вони не вертаються. І, значить, от того, що ви проповідуєте, то є пряме натяк або випихання молоді з України. От, для чого то? Чому Україна не дасть можливості нашій молоді вчитися тут? Зрозуміло за ваше питання. В принципі, я вам скажу, що ми не скільки проти того, щоб люди їхали навчалися, але ж все ж таки разом з гостями, з експертами в студії, я думаю, що дуже багато у нас людей підтримують, коли ми все ж таки дійсно хочемо зробити умови для наших студентів, щоб навчалися і залишалися в нашій країні. Ну, дійсно, Україна вже всі умови створює для того, щоб якомога навпаки громадян випхнути, їм дати всі можливості поїхати з України і там заробляти собі гроші. Але от, звичайно, що потенціал втрачається, і знайти, наприклад, сантехніка, електрика, навіть в Києві стає все складніше і складніше, і через те, що робітничі професії в загоні, зокрема, навчальні заклади зараз позакривалися дуже багато. Зруйнована система професійно-технічної освіти. Професійно-технічних то заводів. Це, зокрема, і дуже ризиковано з точки зору навіть національної безпеки, бо, вибачте, може в нас в якийсь момент лайном залити і нікому буде розбиратися по причині. Бо особисто я, наприклад, не дуже в сантехніці розуміюся, а от ті люди, що розуміються, вони дуже часто їдуть, хоча різні є приклади. Один мій знайомий, якраз от сантехнік, їздив працювати в Польщу, там йому запропонували, ну, в еквіваленті євро десь 800 євро. А потім він повернувся до Києва в новій літні, в новому елітному житловому комплексі почав працювати. До речі, почали десь 1500, почали працювати, да, двічі більше. Я також само вже дивився на цю проблематику. Ну так, да, тому що дійсно в ці елітні житлові комплекси, там вже запрошують людей купляти, а сантехнікою мало хто може займатися. Тому от є можливість заробити принаймні в Києві, в інших містах України, ну, складніше. Ну, тим більше, що Україна, Львів, Одеса – це зараз такі міста, де дійсно ще будівництво житлових комплексів ведеться. І офісних приміщень. Я пам'ятаю, коли впала... Якщо можна, стисло, у нас є ще один дзвінок. Коротко. Коли впала купівельна спроможність українців в 3 рази, пам'ятаєте, коли долар був по 8, став 25, відповідно, перше завдання уряду, я б тоді про це наголошував і говорили, що тоді з експертами, які думали, як втримати економіку, перше, потрібно було піднімати вартість години праці для працівників, тому що, якщо ми не втримаємо працівників в Україні, а ми їх вже не втримали на цей момент, а тоді це можна було ще зробити, підняття оплати праці давало б можливість людям не шукати заробітки за кордоном. На це уряд не пішов, відповідно, відбулося витискання робочої сили з України, і зараз у нас суттєві проблеми їх повернути. Ну так, дійсно. Якщо раніше ми казали, що от заробітчани – це дуже класно, тому що вони є джерелом валюти прибутку в Україну, то зараз ми бачимо, що люди виїжджають і не повертаються, залишаються на місці, витрачають за ті гроші, які вони заробили саме по місту їх мешкання, там Польща, Німеччина чи інші країни. Добрий вечір. Добрий. В мене є таке питання. Перетам маленький вступ. Значить, трудові резерви і всі інші резерви в Україні, вони набагато більші, ніж в цій країні Європі, де всі резерви вичерпані. Мене така пропозиція. Хлопці, давайте не будемо, треба критикувати уряд, але давайте розпочнемо працювати і робити пропозиції для того, щоб наші молоді люди, в основному молоді люди, не виїжджали за границю, а працювали в нас і піднімали нашу економіку.
Ну, зрозуміло, я питання не почув, але ж почув пропозицію. В принципі, я вам скажу, що якщо від особисто себе, я можу сказати, що у мене саме такі пропозиції є. Але ж чи почує нас влада, і знову ж ми ось разом з гостями цю проблематику ну, якось обговорюємо, але ж самі розуміємо, що від нас це насправді не залежить. А почали ми, я зараз нагадаю, з транзиту газу через Україну на 5 років саме з Росії. Якщо у нас нема що додати саме по цієї темі, то перейдемо до іншої за мить. Прокуратура Криму зареєструвала кримінальне провадження через російські поїздки в тимчасово анексованому півострові. Причина – незаконний перетин українського кордону потягом Санкт-Петербург-Сімферополь через Керченський міст. Сполучення між Україною та Росією у прокуратурі називають незаконним, який порушує державний суверенітет та норми міжнародного права. Нагадаємо, 23 грудня президент Росії Володимир Путін запустив залізничний рух по Кримському мосту. Це засудили у Євросоюзі. Сьогодні голова МЗС Естонії також висловився на підтримку України і засудив дії Росії. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож, пані Микола, вже і потяги поїхали з Санкт-Петербурга до Сімферополя з Росії. Знову у нас з боку нашого МЗС є обурення, є підстави для відкриття кримінальних справ. Але ж насправді що відбувається? Ну, поскольку Росії вдалося временно анексировать Крим, соответственно, стоит задача освоения Крыма, потому что там вот одна из причин, почему Хрущев в свое время передал Крым Украине, что вот у него не очень было удобно тогдашней Российской Советской Социалистической Республике этот Крым снабжать. Сейчас вот проблемы определенные остались, поэтому, соответственно, с помощью моста, с помощью железной дороги вот Российская Федерация решает проблемы, скажем, коммуникации вот с Крымом, его обеспечения. Реакция Украины, ну, наверное, правильная, потому что Украина ж, собственно, как и весь мир, почти там за исключением двух стран, эту аннексию не признают. Соответственно, эти поезда ходят там, по мнению Украины и мира, незаконно, соответственно, да, прокуратура открывает по этому поводу дела. Другой вопрос, что ну, на данный момент нет таких ресурсов, чтобы россияне реально боялись этих дел, поэтому пока что это как, извините, пух в лужу, но в то же время это то, что нужно делать. То есть, ну, вот, ну пока Россия, соответственно, укрепляет этот свой захваченный плацдарм и, к сожалению, отдавать не собирается. Ну и поэтому, собственно, и вот и железная дорога туда была пущена. Це зрозуміло. Давайте ми зараз продовжимо цю тему, а у нас є дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Так, ми вас чуємо. Добрий день. Добрий. Звідки ви, будь ласка? Я по предыдущому вопросу. Почему азербайджане не платят подоходный налог государства и пенсионный фонд? Если рассчитывать, что 10 миллиардов они посылают денег, то это примерно 4 миллиарда государство недополучает. Зрозуміло питання. Ви знаєте, у мене насправді дуже багато запитань до наших олігархів, які відкривають в офшорах фірми, занижують ціну по продукції і дійсно мільярди доларів не потрапляють в бюджет нашої держави. Ну, якщо вас цікавить, чому саме ще і заробітчан ми не обдираємо як липку, ну давайте, може, що скаже нам пан Руслан? Це дуже проста ситуація. Люди, які заробили ці кошти в інших країнах, вони там вже заплатили податки. І якщо ми зробимо подвійне оподаткування, тобто при перетині цих людей з коштами ще в Україну будемо їх оподатковувати, то вони фактично підпадуть під це законодавство заборони подвійного оподаткування. Це якби з першої правової позиції. А з позиції логіки, люди навіщо виїжджали за кордон заробляти? Те, що українська держава їм не дала можливості тут виживати, заробляти, погодувати свою сім'ю, відповідно, вони поїхали
приїхали працювати в іншій країні, аби заробити собі хоч якісь статки на виживання. Якщо їм при цьому ще й затиснути податками і в Україні додатковими, то вони просто ніколи сюди кошти не будуть пересилати. Це буде якийсь, ну скажімо так, підпільний канал передавання коштів, і як він зараз часто є. І крім того, ці кошти будуть залишатися за кордоном, вони взагалі в Україну не будуть потрапляти. Тобто люди фізично виїдуть з України назавжди. Ну тут по великому рахунку, і зараз вже все менше і менше відсоток, які сюди повертаються. З кожним роком все більше людей виїжджають і залишаються за кордоном. Тому я думаю, якщо ми зараз, наприклад, з боку влади вийде якийсь там закон чи постанова про те, що ще якийсь відсоток здерти з цих заробітчан, то я думаю, що люди, ну, взагалі не будуть вже повертатися до України. Ну, я теж думаю, що якщо починається це буде ще один фіскальна давіть, то треба починати не з заробітчан, а з каких-то більш крупних риб. Тому що у нас чомусь власть давить рядові ФОПи, думають, як давити там тих же заробітчан, а ну, як олігархів давити? Скажіть, будь ласка, якщо під них всі закони прописані і закони їм не прописані? В Украине постепенно происходит определенная деолигархизация, как вообще тенденция времени. Влияние олигархов таки снижается, потому что, в общем-то, и в Украине... Дверь, скажу, я не помітив поки що. Сносят их, сносят. То есть, по сути, у нас очень скоро останутся не олигархи, а просто денежные мешки, у которых влияние на политику уменьшится. Сейчас... А, ну, тобто, це такі реформи, що ми зараз були раніше олігарх, а ми потім його будемо називати там мішок. Нет, ну вот... Але ж суть не доміняється. Богачей, реально влияющих на политику в Украине, ну, где-то 5-7. То есть вот их количество, вот этих людей, кого условно можно называть олигархами, то есть очень богатых людей, которые имеют влияние на политику, их количество сокращается, их влияние сокращается даже у самых богатых, вот, потому что это общемировые тенденции. Ну, добре, я не хочу зараз розвивати цю тему, тому ідея Миколи, мабуть, що не знаю. Ідея Миколи в тому, що, ну, наскільки я уловив цю думку, що мається на увазі, що ті люди, які з грошима і мають вплив на політику, кількість їх зменшується. Якщо раніше їх там клуб олігархів був широкий, мається на увазі, вони прикупили собі партії, прикупили собі якісь місцеві органи влади, прикупили якісь більш великі потоки, та прикупили собі потоки, відповідно, вони мали і кошти, і владу, то зараз вони мають або кошти, або владу. Тобто вони розподілилися, і ті, хто втратив владу, вони поступово втрачають і кошти. А, зрозуміло. Ще у нас є один дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки ви? Представтесь, будь ласка. Дмитро Сумщин. Хочу сказати, ті, які заробітчани знаходяться за кордоном, моя думка, вони повинні платити, скажімо, подати наших бюджет в Україні. Це повинно змінити там кабінет міністрів засісти на засіданні на чолі з Гончаруком і зробити поправку. Не треба цей закон приймати, а тут маленьку поправочку зробить кабінет міністрів, і це буде добре. Ну як це так, людина їде за кордон, заробляє у доларах, а приїжджає і нічого не платить. Ну це невірно, це неправильно. Я вважаю, що це обман нашу державу унизує. Дякую за увагу. Зрозуміло. Ну, по-перше, ви знаєте, я вам скажу, спочатку самого влада діюча і минула, тобто, ну, не будемо говорити, яка сама, але ж спочатку держава обманює своїх людей, своїх українців, і саме після цього, як вони обмануті, вони вирішують їхати за кордон. Ну, ось це, я так думаю, інакше. Якщо б були б створювані всі умови для нормального існування в Україні, то всі б залишалися б тут, і я 100% думаю, що ніхто б нікуди не їхав. Якщо ви мене підтримуєте, будь ласка. Звичайно, тут велика відповідальність української держави. Цікаво, що вже другий слухач чогось осерчав на заробітчан. Тобто держава їх змусила поїхати за кордон, ну, фактично, вигнали, а потім ще кажуть, ось коли ви приїдете до нас з грошима, то, будь ласка, ще і віддайте. І фактично, ще буквально коротка репліка, деякий податок на них таки ввели, оце зниження необґрунтоване курсу долара по відношенню до гривні на 20%, це можна трактувати як додатковий податок на заробітчан, бо це не було обґрунтовано.
Я більше скажу, звідки тут виростає логіка про те, що заробітчан потрібно оподаткувати. Вони вже оподатковані, вони цій державі в даний момент, вони тут не заробляли ці кошти, держава їм не створила робочі місця. Та держава, яка надала їм роботу, вона їх оподаткувала. Так, відповідно. А тут держава, яка їх вигнала за кордон. Вона до них не має ніяких претензій. Тобто вони мають претензії до цієї держави, а не держава до них. Бо держава їм не дала ні робочого місця, ні проживання, ні харчування, ні медичного забезпечення, ні освіти. Вона їм на той момент нічого не дає. Вона їм дала економічну кризу. Вона їм дала економічну кризу. І з них вимагає 19,5% прибуткового податку, якщо вони раптом захочуть завести кошти. Це була ідея якраз попереднього уряду. Її цю ідею максимально піддали обструкції, тому що якщо заходять сюди, наприклад, якісь кошти і від них забираються 20%, ці заходити кошти легально ніколи не будуть. Відповідно, забрати ці податки державі ніколи не вдасться. Якщо вони будуть забирати, то дуже з маленьких сум, які просто прийшлося провести по білій касі через банки. Ну, давайте все ж таки повернемось до новини про те, що потяг Санкт-Петербург вже поїхав до Сімферополя і вже є таке ЖД-сполучення. І голова МЗС Естонії висловився на підтримку України. Ми бачимо постійно, що Естонія, Латвія, Літва, вони постійно також в пулі йдуть разом з українцями. Але ж ми знаємо дуже багато прикладів, коли Італії, Італія, Греція і інші європейські країни більш розвинені. Вони, до речі, навіть на рівні власного там кабінету міністрів, вони вже були в Криму. І неодноразово, і дуже багато таких прикладів. Що це означає? Скажіть, будь ласка, пане Руслан. Ну, це означає, якщо говорити про залізничний транспорт, це означає, що Україна має погоджувати будь-які дії транспортні на своїй території. Якщо ми говоримо, що Крим – це Україна, означає, ми говоримо, що будь-який заїзд транспортних засобів має відбуватися через українську адміністрацію. Чи то місцеву адміністрацію, чи то центральну адміністрацію. Мають бути погоджені графіки руху тих же самих залізничних сполучень, якщо про них зараз йдеться. Якщо ж говоримо про будівництво мостів, там, магістралей, трубопроводів і так інше, без участі України будь-яке будівництво на нашій території неможливо. А це означає, що якщо таке відбувається, то засудження нашими партнерами і союзниками – це нормальна практика, але в першу чергу це повинні робити український МЗС, український уряд. І якщо якісь іноземні уряди, от ви кажете, там, чи то Греція, чи то якісь близькі по духу, чи по співпраці з Російською Федерацією управлінці можуть бути в Криму, то, звичайно, вони повинні погоджувати свої дії з українським МЗС. Ну, дуже багато депутатів Європарламенту вже були в Криму, до речі, і вони начхати хотіли, що там з цього приводу сказали МЗС України, ну, якщо бути відверто кажучи, так, казати. Тобто, знаєте, це все нагадує «собаки лають, караван йде». Ну, в цій ситуації мають бути українські чорні списки, українські персони нон-грата, тобто в міжнародному праві дуже багато засобів. Ну, є вже ці списки. Так, дуже багато засобів для того, щоб… Навіть ці санкції, але ж ми бачимо, що вони, ну, наскільки не працюють. Ну, скажімо, що треба зробити для того, щоб все ж таки Росія почала виконувати міжнародне право? Тут достатньо складний вопрос, тому що для Росії принципіальним була вопросом анексія Криму, принципіальним вопросом, відповідно, удержання Криму, можливо, як воєнної бази. Тому тут потрібно, очевидно, більш сильне давление, чем то, что есть в настоящий момент. А Украина тоже растеряла очень многих союзников. Другие союзники, вот как те же эстонцы, поддерживают, но вот этой поддержки нету прямо вот больших результатов. То есть, ну, такая достаточно... Не холодно, не жарко. Ну, не то, что прямо не холодно, не жарко. Ну, скажем, такая поддержка, которая, ну, результата прямого не приносит. Соответственно, вот, ну что можно сделать? Нужно укреплять в целом экономику Украины, престиж Украины в мире. И может через какое-то время что-то и получится сделать. При нынешней конфигурации не уверен, что задача имеет решение. Зрозуміло, у вас є якісь, скажімо так, пропозиції, зауваження до МЗС, пропозиції до Кабінету міністрів, можливо, до наших західних партнерів, що треба зробити з Росією, там, чи, ну, якісь санкції додаткові, щоб все ж таки
якось ми змогли контролювати ці процеси в першу чергу, робота української держави має бути наставлена на те, аби на кожну подібну акцію чи на кожні подібні випади мала бути чітка заява, чітка позиція і, можливо, пропозиція для наших міжнародних партнерів, що саме Україна передбачає в цій ситуації зробити з свого боку і що пропонує зробити нашим партнерам. Якщо мова йде про судоходство, заборону, наприклад, заходу кораблям в кримські порти, відповідно, мають бути санкції в морському праві, тобто для російських торгівельних суден. Якщо мова йде про залізничний транспорт, мають бути санкції для російського подвижного составу, тобто для російських залізничників. Якщо мова йде про якісь інші сухопутні сполучення, можна заборонити російському наземному транспорту якісь європейські сполучення, щоб це було відчутно. Бо поки ці всі санкції не відчутні, вони б'ють по окремих точках, відповідно, вони не дають росіянам зрозуміти якість економічних втрат, яка приходить за порушення міжнародного права. Ви знаєте, взагалі, дуже якась абсурдна ситуація у нас відносин з Росією. З одного боку, вона агресор, з іншого боку, по минулих роках, вона найбільший інвестор в Україні, до речі. Що стосується, наприклад, наших партнерів західних, то, ось правильно сказав Микола Спиридонов, що ми втратили дуже багато партнерів із цього питання також, тому що ми знаємо вже, вочевидь, всі кажуть про те, що я маю на увазі Німеччина, Франція, найбільш великі країни Заходу, що треба вже знімати ці санкції з Росії. Тобто їм самим це невигідно взагалі. В політиці нет вічних друзів, є вічні інтереси. Росія, вона просто територіально і економічно більше України. Соответственно, некоторые европейские страны из вот таких прагматических соображений заинтересованы сотрудничать с Россией. Если... Хай там ездят и потяги, и все, что... Не, ну они вот заявляют свое несогласие с тем, что ездят поезда, ну как бы, ну за этим согласием, да, ну как бы ничего не следует. Это как легендарная в ООН, там глубокая озабоченность, там обеспокоенность вот на таком уровне. Поэтому Украине... Завтра уже забыла про это. Поэтому Украине надо укреплять свой международный престиж, укреплять свою экономику, и тогда будет выгодно работать и сотрудничать с Украиной. Тогда будет повага до нашей страны. А пока что этой поваги до Украины до нас немає. Еще есть один звонок. Добрый вечер. Добрый вечер. Звідки ви? Представьтесь, будь ласка. Да, Кременчук, полковник Юр Подвійно. Дуже приємно. З огляду на те, що і Канада бере наших мільйон заробітчан, і Німеччина, і Чехія, і всі інші країни. Будь ласка, мій прогноз, у мене освіта ПТУ, мій прогноз на грудень 2020 року 18 гривень за долар. То скажіть, будь ласка, можливо, ми з вами поміняємося містами? Я як народний експерт буду в цій студії чи ні? Давайте, ми вас, до речі, без всіляких питань, залиште, будь ласка, ваші телефони, координати, як зв'язатися, і можете прийняти участь, ми запрошуємо, це взагалі було б дуже цікаво. Приїжджайте, будь ласка. Ось зараз наш телеглядач казав, що 18 гривень за долар буде в наступному році, в грудні саме. Давайте наскільки... подивимося ще угоди. Ну так, зараз дуже складно про це казати, тому що ми ще цю зиму не пережили, ще по боргах не розрахувалися з МВФ, і скільки ще буде, ну там мільярди. Тому дуже складно навіть сказати про те, скільки буде коштувати долар. Ну, я бы спрогнозировал, что скорее курс доллара по отношению к гривне таки укрепится, потому что много рисков по выплатам, много дефолтных рисков. Но я такого оптимизма... державным паперам. Не разделяю про 18 гривен за доллар. Но даже если предположить такую фантастику, что будет 18 гривен за доллар, то, извините, цены ни на что не понижаются в связи с падением доллара. И получается, обещал, что... до речи, ГСМ, что будет трохи ниже. И получается, на карманах украинцев это не особо отражается в лучшую сторону. Ситуація з доларом зрозуміла. Ми пам'ятаємо попередника, який обіцяв 10 гривень за долар.
От, і напевне, зараз просто уряд Володимира Зеленського виконує попередні обіцянки, бо попередники довели долар до 28 гривень за долар, відповідно, зараз ми бачимо вже 23. Ви знаєте, пане Руслан, саме головне, яким шляхом треба виконувати ці обіцянки. А якщо ми це робимо, скажімо так, через піраміду з цими облігаціями державного внутрішнього займу, ну, я вам скажу, що це тимчасово таке укріплення гривні. Насправді. І ви, я думаю, що також про це знаєте. Ми це розуміємо. У нас зараз є дзвінок наш телеглядача. Всіх зачепила тема, скажімо так, наших заробітчан. Добрий вечір. Щоб Росія виконувала міжнародне право, треба просто більше усилити санкції. Зрозуміло. Це ваша пропозиція. А яке запитання буде? Ну, я говорю, що треба Європі, США просто більше санкцій зробити було. Зрозуміла ваша пропозиція. В принципі, ми також само про це кажемо. І ось Руслан Синельников навіть зробив такий невеличкий перелік саме по всіх напрямках. Але ж ми знову можемо констатувати, що, на жаль, насправді, я не знаю, яка Сполучені Штати, вони, я думаю, більш зацікавлені в цьому, але ж західні наші країни, західні наші партнери вже не зацікавлені в продовженні санкцій по відношенню до Росії. Ну, якщо говорити про Німеччину, вона взагалі стратегічний партнер Росії. І найбільший інвестор. Дуже багато мільярдів доларів Росії. Звичайно, тому, скажімо так, люди... Самі собі санкції, да, знаєте. Люди, які інвестували кошти в Російську Федерацію з надією, що вони будуть 100 років працювати, а тут вони змушені накласти на них санкції і зменшити фактично свої прибутки. Це, якби, для німецьких бюргерів незрозуміла політика, ну, як її пояснити. Про в минулому році навіть вони відкрили там завод Мерседес. Ну, в цій ситуації машини продавати хочеться, а санкції накладати потрібно. І між економічною вигодою і політичними зисками потрібно знаходити золоту середину, як вони зараз і роблять. Тобто, північний потік якби треба прокладати, тому що це вигідно. Але не можна прокладати, тому що ми ж під санкціями, Росія під санкціями, і їй треба заборонити, так би мовити, економічний розвиток. Хоча найпотужніші санкції, я вважаю, це банківські. Якби Сполучені Штати... Саме фінансовий сектор. Так, якби Сполучені Штати затиснули фінансовий сектор Російської Федерації, їм би прийшлось капітулювати буквально за місяць. Ну, непонятен инструментарий, как убедить западных партнеров, вот, чтобы они, собственно, усилили санкции. Потому что это им потребно, понимаете? Им это не потребно. Ну, да, это наша как бы проблема больше, чем их проблема. Что касается банковского сектора, да, Соединенные Штаты могут, скажем так, прижать, но, с другой стороны, у Соединенных Штатов Америки есть же свои риски, связанные с долларом, в том числе и с бумажным, и поэтому они вот должны просчитывать риски, как на это ответят, если они прожили. И зовнешним боргом, до речи, очень великий борг зараз у Поэтому Соединенные Штаты, по сути, вот очень часто делят мир на две касты, вот, и уже тех, кого они пытаются прижать санкциями, список уже очень высокий. Это местами и Китай, местами это и Индия, местами это Иран, и Россия. Ну, и торговельная война, скажем так, зараз с Китаем уже назвать. Поэтому, скажем так, если объединить все страны, которые должны прижать Соединенные Штаты, то это действительно получается, собственно, второй полюс мирового влияния. Зрозуміло. Ще у нас є один дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Віктор з Харківщини. Я от що хотів спросити. Коли у нас як було, ті, що працювали, ті працюють, а ті, що паразитували, так паразитірують. І вони тільки видумують, як обложити та які закони придумати. Може ми якось від законів почнемо відходити і хай нам випускають якісь паради, а не оці закони, щоб тільки паразити процвітали. Зрозуміло ваше запитання. Ви знаєте, вже дуже багато в студії наших експертів, гостей, вони сказали, що насправді саме для українців тільки закони це, а для олігархів, для політиків законів немає, або якщо і є, то вони прописані саме для них, саме
Понятиям. По поняттям, як ви кажете, да? І зараз ми бачимо, що все ж таки в першу чергу більш економічні питання хвилюють наших телеглядачів і пересічних громадян України. В першу чергу, чим би мав би займатися уряд, це все ж таки умови для економічного зростання громадян. Це можливість вищої оплати праці, ніж була до цього часу. Це можливість зменшення податкового навантаження на малий і середній бізнес, а робиться зовсім протилежно навпаки. Це можливість якихось податкових канікул для тих людей, яких молодих, зокрема, про яких зараз багато говоримо, які йдуть на заробітки за кордон. Так от, дати їм ті стартові умови, щоб вони могли почати десь в Харківській області свій маленький бізнес і, наприклад, 5 років не платити з цього податки, бо вони, створюючи підприємство, вони створять і робочі місця, вони забезпечать свої родини, вони наймуть людей, які зараз сподівалися заробити в Україні і довго не могли цього зробити, вони заберуть в них бажання виїжджати за кордон, а дадуть можливість працювати в Україні. А вже після того, коли підприємство підніметься і буде мати нормально доходів, от вже з нього можна тоді поступово брати якусь частину податків. Але це дало б можливість українцям все ж таки і повірити в свою державу, що про них хтось турбується. Якщо ж цього не зроблено до цього часу, це означає, що уряд, мабуть, не тим займається. Ну, ви правильно все говорите, але ж я зараз бачу, що уряд, влада, в кожному з нас бачить, перш за все, джерело поповнення бюджету. Також само із наших заробітчан. Я хочу пригадати, в 1930 році, період Великої депресії, 32-й рік, 30-32-й, період Великої депресії в Сполучених Штатах Америки був такий закон про спеціальні економічні зони території пріоритетного розвитку. Навіть і в Україні він працював, але ж коли прийшла тоді прем'єрка Юлія Тимошенко, вона одразу скасувала, каже, ні, нам це не потрібно, тому що це відмивання доходів, і тому що це не інвестиції, а саме брудні гроші, які були за кордоном, вони просто, скажімо так, чи бандити, чи олігархи повернули назад і вкладають в наше підприємство, в нашу промисловість. Скажіть, будь ласка, я ось не розумію, чому дійсно зараз, ну, у нас вже, мабуть, гірше, ніж Велика депресія в Америці, мені так здається, чому зараз не запровадити цей закон про спеціальні економічні зони території пріоритетного розвитку? Ну, не факт, что у нас сейчас хуже, чем Великая депрессия в Америке. Там были свои очень сложные нюансы. Ну, ты умовы у каждой страны. Относительно свои. Зон свободных экономического развития, ну, скажем, действительно, там они становятся такими себе, возможно, мини-офшорами. И власть, у нас на территории, на нашей земле. И власть имущие хотят держать свою монополию на офшоры. То есть, чтобы обычные, скажем, предприниматели доступа к офшорам не имели. Так что тут конкуренция крупных акул с меньшими хищными рыбами. Вот короткий ответ, почему вот это сделать сейчас сложно, затруднительно. Ага, знову ж таки перешкоджают саме ці акули-олігархи. Грошові мішки, про яких ми говорили. Грошові мішки, так. Вони намагаються наповнити. Не обов'язково олігархи, крупний бізнес. Тобто, крупні політики теж. Але ж території пріоритетного розвитку, спеціальні економічні зони, все ж таки, вони можуть інвесторів підтягнути, західних саме. Тобто, цікаво буде, коли інвестор знає, що за 5 років, наприклад, у нього буде пільгове оподаткування, буде там оренда землі знижена і так далі. Тобто, він знає, що, наприклад, за 5-10 років підприємство, яке він побудує, він зможе відшкодувати свої збитки, так? Тобто свої інвестиції, і далі буде заробляти. Теоретично. А на практиці є, як мінімум, з розгону два дуже суттєвих ризики. Перше – це все-таки воєнні дії на території України. Ми ж точно знати не можемо, а вдруг вони розширяться, в тому числі, на регіон. У Ізраїлі вже давно ці військові. Ну, зрозуміло, але все одно це фактор ризика. І друге – судебна система в Україні. Тобто суд може винести будь-яке непредсказуєме корупційне рішення. И инвесторы, ну даже вот украинские бизнесмены очень часто спрашивают, условно говоря, ну там и у экспертов политических спрашивают, скажите, пожалуйста, каким образом нас государство будет нагибать? Они даже более крутое слово говорят, чем наебать. Там я уже заразумел, давайте. Мы зараз в эфире. Да, решил более, скажем, мягко выразиться. И вот, соответственно, если даже бизнесмены, ведущие бизнес в Украине, у них главный вопрос, как их нагнут,
то вот зарубежные инвесторы, как они вообще могут предсказать? За останні 6 років вони вже знають, до речі. Іноземні інвестори, вони вже на себе це відчули, я вам хочу сказати, з трейдерами нашими, пішинськими. Ми вспоминали Тимошенко сьогодні, наприклад, реприватизація Криворожского, вот этого Криворожсталя. Ну, как бы тоже, я сейчас не говорю, правильно это было или неправильно, но инвесторы насторожились. И много таких вот решений, что на самом деле инвестиционный капитал, ну, не чувствует себя в Украине комфортно, это мягко говоря. Вести бизнес в Украине – это вообще огромный экстрим, и мало кто… Я сгоден с вами, пане Микола. Вы торкнулися саме військової теми в Украине зараз, и мы перейдем до неї за мить. Україна сама дала привід Російській Федерації для конфлікту. Про це заявив президент Білорусі Олександр Лукашенко. Україна в якійсь мірі підставилась. Росіян почали душити, мова там і інше. Ну, питань, яких не має бути в Україні. Як би там не було, я не виправдовую зараз Росію. Я не дорікаю Україні. Але як би там не було, Україна хоч і маленький, але дала привід для цього зіткнення. Лукашенко також додав, українці не зуміли відповісти йому на питання, як вони відстоювали Крим. Вторгнення Росії до Криму спровокував мовний закон. Про це «Слуга народу» Олексій Устенко заявив в ефірі телеканалу «Наш». За його словами, скасування парламентом закону Колісніченко-Ківалова у 2014 році, який не підписав тодішній виконувач обов'язки президента України Олександр Турчинов, став поштовхом до анексії півострову. В 2014 році був прийнят закон про мову, після чого спровокувалися всі ці дії в Криму, після чого Російська Федерація зайшла до Криму. Це було одним із того, що в принципі почалося. Скажіть, будь ласка, ми тільки що почули про те, що і Лукашенко, таке у нього питання, каже, що не змогли відповісти, як захищали Крим. Більш того, ми вже почули депутата від «Слуги народу», який каже про те, що саме мовний закон спровокував анексію Криму. Ну, тоді я хочу додати в такому разі, і це дуже багато казали і саме на Донбасі, війна, що мовний закон, коли сказали, що за російську мову будуть саджати і карні справи відкривати. Більш того, тут ще одне дуже цікаве таке, що який не підписав тодішній виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов. Навіть у нас в Конституції і ніде немає такої виконуючий обов'язки президента України. Тому давайте по черзі. Скажіть, будь ласка, чи дійсно, як ви вважаєте, мовний закон міг спровокувати якимось чином війну на Донбасі і ось з приводу анексії Криму? Звичайно, ні в якому разі ніякі окремі закони про, там, про мову, про віру, про ще щось завгодно не можуть бути приводами для відкритої чи гібридної військової агресії інших країн. Бо в такому випадку всі б армії світу слідкували просто за сусідніми територіями, де який закон не такий приймуть, відразу туди б заходили з територіальними претензіями. Але те, що територіальні претензії і на Крим, і на, вже ми чуємо, південну, східну частину України в Росії існували постійно. Ще 10 років тому, до початку війни в Чечні, до початку війни в Грузії, Росія постійно висловлювала претензії на український Крим. Ну, це навіть, якщо ви пам'ятаєте, було утворення автономної республіки з своїм президентом, який підтримувався Російською Федерацією, там, Мішковим і так далі. Тобто всі дії, які йшли навколо України, вони йшли саме з територіальною військовою претензією, тобто геополітичною. В цій ситуації говорити про те, що якийсь мовний закон міг бути основою для військової агресії, ну, це просто безглуздя. Але ж ми дійсно побачили, що люди, які залишилися в Криму, тобто ми
втратили територію, але ж ми програли битвою за людей. Також саме це стосується і Донбасу. Люди, які залишилися в Криму, навіть ми знаємо, скільки військових і Міністерства внутрішніх справ, вони всі залишилися, вони раділи тому, що вони окремі. І знову ж таки хочу нагадати, що анексія відбулася без жодного пострілу. А давайте зараз нашого телеглядача послухаємо питання. Добрий вечір. Добрий вечір, Дмитро, Київ. Дуже приємно. Питання хотів вам задати. На ваш погляд, чи понесе відповідальність виконуючи обов'язки голови держави Турчинов за те, що ми так бездарно віддали Крим? Зрозуміло. Ось бачите, ми тільки що піднімали це питання, виконуючи обов'язки президента України. Кажуть, що без нього не обійшлося анексія Криму. Так, думаю, що він понесе відповідальність, принаймні будуть кримінальні справи. От коли це вже складніше питання, я так бачу, що за влади Зеленського, поки що Турчинов не перша фігура, яку до відповідальності притягнуть. Тому от рано чи пізно, скажімо, можуть все ж таки притягнути. А повертаючись до пана Лукашенка, слід розуміти, що Росія і Білорусь – це фактично союзні держави. Відповідно, от не може в Лукашенка бути така риторика, що Росія повністю винна. І так, те, що він говорить, це і так досить сміливо по відношенню до того ж Путіна, що він частково визнає дійсно агресію Росії по відношенню до України, частково визнає. Ну і стосовно того, що Україна сама спровокувала, скажімо, я не прихильник оцих квот на телеканалах. Я дуже люблю українську мову і так, сам собі роблю квоту на неї приблизно 50%. А от коли оце квотується, коли через це газети закривають, мені здається, що українську мову... Да, українську мову в Україні і так можуть любити. От квоти ці, скажімо, не дуже доцільні. Принаймні, Росія в тому числі це використовує як привід. І в тому числі події на Майдані використали як привід. Якщо б не було цих подій, було б взагалі складніше подібні дії якось обґрунтувати. Тому це, звичайно, не те, що призвело до втрати Криму. Я тут погоджуюсь з Русланом, що наше законодавство не може бути прямим приводом для цього, але згадуючи відомий роман «12 стульів», коли там приїхав Іполіт Матвійович в дворницьку каморку, там щось, і одне щось воняли, і друге, і третє, а шкарпетки довго намиті, які там теж висіли, вони теж повітря не озонували. Отак подібне законодавство відносне між Україною і Росією, і російськомовним населенням, воно теж не озонує, скажімо так, м'яко. Зрозуміло. Дійсно, все ж таки Лукашенко сказав, каже, а як захищали Крим? Наприклад, ви можете собі уявити, що з'явилися російські зелені чоловічки, наприклад, на Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині, і без жодного вистрілу сказали, о, добре, давайте проведемо десь тут саме, і зробимо анексію. Ви можете собі таке уявити? Що було? Звичайно, мені здається, що кожен будинок на Львівщині міг би стати фортецею для України. І могло б бути так, що ці зелені чоловічки були б випадково в одну ніч або отруєні пальоною горілкою, бо вони ж там, приїхавши в Крим, їх частували, їх десь розселили, їх чимось годували, поїли. Відповідно, якби там була Україна, то там би не прижилися жодні іноземні війська. Якщо ж там половина приблизно населення, вони взагалі були відставниками російської армії, які просто переселялися з північних округів військових, отримавши пенсію на нормальні російські гроші, вони приїжджали в Крим собі доживати свій пенсійний вік, а українські підприємства в Криму, вони ніяким чином центральною владою не підтримувались на належному рівні, і навіть в тому ж Севастополі, в мене інформація з перших рук, люди, які працювали на російському військовому заводі,
заводі, і українському військовому заводі отримали, наприклад, в 3 рази іншу зарплату. То відповідно більше, я знаю. Да, тобто... І навіть морякам нашим було дуже образливо, що вони навіть більше працювали, але ж чомусь поруч стає корабель російський, і вони там отримали достатньо велику так от, зарплатню, ви розумієте, ніж наші українці. Тепер, коли тут паралелі з заробітчанами, тобто, фактично, сидячи в Севастополі, будучи заробітчанином на російському заводі і будучи заробітчанином в своїй державі на українському заводі, в людей відразу являються економічні стимули більше поважати ту державу, яка їм створює кращі соціально-економічні умови. Ну, військові залишилися більш ніж 90% я вам скажу, і присягнули на користь Російської Федерації. Більше скажу, коли СБУ дало наказ виїхати співробітникам з Криму під час анексії, виїхали, знаєте, скільки з повного особового складу СБУ до кордону? Я думаю, зараз не можу пригадати. Три особи, які... Які з них депутатами стали. Три особи, які просто стали були... депутатами. Ну, дехто, да, 8-го скликання. Були туди відквартировані в Сімферополь і були з західних регіонів України. Скажіть, будь ласка, ну тоді таке порівняння. Також саме це можна порівняти із Донбасом, коли казали про те, що саме росіяни, зелені чоловічки, окупували територію Донецької і Луганської області. А знову ж таки, саме такий привід. Ну не зможуть зелені чоловічки російські окупувати територію Хмельниччини, Львівщини, Івано-Франківську. Тобто і на Донеччині така сама ситуація, коли люди просто зустрічали своїх, ну як у нас зараз, загарбників, скажімо так, агресорів своїх, і допомагали їм в цьому. Ну, в Донецьку було велике роздратування, зокрема, от подіями на Майдані. Ну, після Євромайдану. І мовний закон. І, можливо, частково і мовним законом, частково їх ще залякували певними поїздами дружби, що приїдуть тут, вас всіх спалять. Діяла і російська... Ну, після Євромайдану, того, що всі показали весь світ, то, в принципі, можна було про це повірити, ну, коли це горіло. Російське телебачення теж там багато дивляться, теж дещо показувало там різні епізоди. Тому, дійсно, там був сприятливий ґрунт для захоплення цих територій. Тобто там дійсно були і російські військові, але велика підтримка місцевих, тому що російських військових, ну, насправді там було не дуже і багато, і це доказується простим чином, що дуже мало полонених же росіян. Тому там поставили російських... Ну, дійсно, якщо у нас обмін військовополоненими, то ми обмін росіян майже немає. У українців на українців. Тому поставили російських військових інструкторів, поставили зброю російську, але от... Саме військових воювали, частин там були, ну, в основному українці. Там були, звичайно, і росіяни, і це доведено в кількох епізодах. Найманці, ну, якщо війна, ну, скажімо, то вони є... росіян там, за моїми даними, не був контрольний пакет росіян. Зрозуміло, давайте приймемо зараз дзвінок. Добрий вечір. Доброго вечора. Полтавська область, Пирятин. Дуже приємно. Да, Захар Стей, працюю на Пирятинському заводі «Сфера». Хочу украсти 100 грамів сир по 10 кілограмів. Я щодо соціальної справедливості. То чи відтермінують мені срок виконання, зрозуміло, знаєте, як турчину, на 6 років. Давайте я зараз украду 100 грамів сиру по 10 кілограмів, продам і своїх дітей відправлю до Європи. А через 6 років я сяду в тюрму. Я щодо соціальної справедливості. Щиро дякую вам за відповідь. Зрозуміло. Хто відповість? Будь ласка, у нас залишилось вже 3 хвилини. Пане Руслан. Ну, соціальна справедливість – це те, що або цементує країну, де є можливість розвиватися, або демотивує громадян і, відповідно, втрачає будь-які можливості і розуміння логіки суспільного розвитку. І, відповідно, коли говоримо про несправедливість в Україні, треба говорити, що це те перше, з чого потрібно почати, для того, щоб почалися якісь довіра громадян, якась спільнота, якийсь розвиток і реформи. Якщо ж запит на соціальну справедливість
можливість не виконувався ні після 2014 року, ні зараз. Відповідно, говорити про всі решта дрібниць, які, ну так би мовити, умовно виростають з цього всього процесу, це вже, скажімо так, похідні. Найголовніше – це та соціальна справедливість, яка дасть людям повірити в свою владу і в свою силу і вплив на цій території, в цій країні. На жаль, українсь... коли буде це соціальна справедливість? Поки що не зрозуміло, тому що, на жаль, українська влада проводить вже багато років навпаки антисоціальну політику. Тобто все те, що ми називаємо реформами, реформа освіти, пенсійна реформа і так далі, там, навпаки направленню на те, щоб якомога меншому числу громадян пенсії виплачувати, щоб у якомога меншої кількості українців був доступ до якісної освіти. І зараз підготовлено вже ще кілька оцих реформ в лапках, тобто антисоціальних реформ, реформа земельна, яка поки що не прийшла, але будуть дотискати, і трудове законодавство, взагалі людожерське, за яким можна навіть вагітних жінок просто під зад коліном виганяти і все. Тобто, відповідно, от антисоціальна політика наразі продовжується, і спрогнозувати, коли вона буде закінчена, ну це буде дуже сміливий прогноз, я за це не візьмусь. Ви знаєте, я зараз, знову ж таки, повертаючись до анексованого Криму, повертаючись до Донбасу анексованого, і хочеться пригадати, за 6 років наших реформ в Україні, коли в 2014 році почалася війна на Донбасі, анексований був Крим, ми знали всі, що в 2-3 рази вищі ціни на продукти харчування в Донбасі, то ну, дуже жахлива ситуація. Але ж за 6 років зараз ми з нашими реформами дійшли до чого? Зараз в Донецьку ціни на продукти харчування вже дешевші, ніж в Україні. Ціни на житлово-комунальні послуги в 3-4 рази дешевші, ніж в Україні. На проїзд в транспорті в 2 рази. Скажіть, будь ласка, ще через пару років, я так думаю, що може ми будемо їздити на заробіток в Донецьк чи в Луганськ? Я все-таки підкреслюю, що Донецьк – це теж Україна, тому можна якось точніше висловитись, ніж в центральній Україні, але не суть. Дійсно є вже такі люди, які повернулись в Донецьк і цим задоволені, говорять, що там краще. Я думаю, хоча я в Донецьку не живу, що напевно там все-таки гірше, хоча б через військові дії. Ну, через те, що там війна, дійсно. Ну, через комендантські оці години, через велику кількість озброєних людей. Але от є вже такі думки, дійсно починають поширювати, що в Донецьку, на жаль, перед Києвом є свої переваги. Так, я вибачаюсь, наш ефір дійшов в кінця. Це ми завершили, скажімо так, соціальною справедливістю. І де вона вже навіть сьогодні. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були політичний експерт Руслан Синельников та політолог Микола Спірідонов. А ми продовжимо за кілька хвилин. Дочекайтесь, попереду обговорення найгостріших тем з цікавими гостями.